повертаємося у студію «Файних ранок». Все того, що до нас уже нарешті завітали гості. Будемо говорити про те, як постажуватися за кордоном, набратися нового досвіду, знайти нових друзів і взагалі побачити щось нове. Плім-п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 лім. І знову на мої плечі впала непосильна ноша, надзвичайно важка. Я вже втомився це робити, але для вас, дорогі телеглядачі, зроблю це вкотре. Адже сьогодні понеділок, Іра бере телефон, зараз буде знімати закадрові моменти, які не попадуть, ні, попадуть в ефір. Сьогодні у нас в гостях Сергій Сушко. Буду так одразу представляти наших гостей по мірі того, як вони сидять від мене. Тож, найближчий від мене Сергій Сушко. Доброго ранку. Єдина, ну як єдина, прекрасна дівчина Ірина, Іра, яка, ну вона сказала Іра, її представити, Іра Бігун. І ще один чоловік, красень, Бейзел Ел Еб'єрі. Все правильно я сказав? О, супер, прекрасно. Бач, я впорався, знову ж таки. Доброго ранку, друзі. Дякую, що прийшли. Ти можеш згадувати бажання, так? Тому що ти між двома Ірами. Скористайся можливості. Ну, ти є перепона. Є перепона, або... Ну, ми двоє маємо згадати бажання. Давай, так, давай законектимося. Я думаю, ти бажань немає перепона. Я загадав бажання. Я загадав бажання. Друзі, зрештою, як ми вже анонсували нашим телеглядачам, що будемо говорити про волонтерство, про стажування за кордоном. Знаємо, що ви відносно недавно звідти повернулися, наші телеглядачі. Нехай уважно дивляться на екрани своїх телевізорів або гаджетів, тому що ми знімки цікаві покажемо вам під час розмови. Що це за стажування? Що це за програма, яка дає можливість поїхати за кордон, набратися нового досвіду, попрактикувати, безперечно, якусь іноземну мову? Розказуйте. Ну, це програма під назвою Global Volunteer від міжнародної організації ISEC для молоді від 18 до 29 років, яка хоче розвинути себе та світ, я б сказав, реалізовуючи якийсь екологічний, освітній, маркетологічний проект. Якщо говорити про саме ваше стажування, то за якими проектами кожен із вас був закріплений і де ви побували? От, розкажу я, ми з Сергійком були в одній країні, ми були в Чехії, але ми були в різних містах. І наш проект називався «Едісон». Це був навчальний проект, тобто 5 тижнів, там проект 6 тижнів, але перший був підготовчий, і 5 тижнів ми вчили дітей. Я була в різних містечках, не знаю, як Сергій, і розказувала дітям про Україну. Я ніколи не думала, що мені сподобається взагалі вчити, звичайно, але ті діти такі милі, бо. Тому у нас був вчительський проєкт, тобто ми розказували про Україну. Більше культурний, я би сказала, але ну, якось так. Тепер уточнення для мене, для особливо обдарованих. Це освітній процес, в якому ви навчаєте чи в якому ви навчаєтеся? Ми навчаємо. Ви навчаєте. Ви розповідаєте про Україну англійською мовою у цьому випадку чеським дітям. Так. Як реагують? Який фідбек? Ой, які насправді. От я думаю, Сергій погодиться зі мною, що от до 6 класу вони такі активні, вони от такі, от вони тебе слухають, вони підходять, потім кажуть, розпишись мені на лобі, серйозно, там на що цій на лобі, де хочеш. От, а потім вже от від 7 по 9, от в мене максимум в цьому 9 клас, вони такі, от вони вже от підлітки, от такі, от їм дуже їх лице таке було такі, ну що ти прийшла тут. Але все рівно вони потім підходили і говорили з нами. Я так розумію, цей освітній процес впроваджують у загальноосвітніх, чи можна так правильно говорити, школах Чехії, аби ознайомити школярів із тим, що відбувається в Україні. Про що ви розповідали? Як знайомили? Як презентували країну? Ну, що для вас було особливим? Що ви хотіли, перш за все, донести тим малим чи не малим чехам про те, яка ж та Україна? Ну, загалом, основною задачею це було подолати стереотипи про Україну. От, і протягом, вже тисну руку. Просто, протягом 45 хвилин це було нашою основною задачею. Загалом, хотілося б там більше розказувати про культуру, про найвизначніші місця, які у нас є, про мову. От, і загалом, якщо діти мали якісь запитання... Бо факти, ми там будували дискусію про це. Одразу далеко не відходячи, були якісь такі питання, які чи ставили вас у ступор, чи вам було приємно почути, що чи обізнані чехи малі, чи не, ну так не гарно говорити, але ну чи було таке якісь прояви такої ерудиції зі сторони школярів? Ну, вони зазвичай говорили те, про що найбільше чують у новинах. Про Чорнобиль. Про що? А, про Чорнобиль. Так, всі.
Так, це було теж дуже популярним, але також ну, зачіпали тему війни, Криму, Донбасу, президент комік, от, і таке інше. Тобто все, що було в новинах на слуху, про те вони запитували, їм було цікаво дізнатися, як там дійсно в нас. Чи ця програма стажувань так, дає можливість ще й студентам і молодим людям активним з-за кордону приїжджати в Україну? Чи це така однобока програма, що тільки українці їздять за кордон? Ну, у нас також в організації ISIC ми організовуємо проекти теж у Тернополі. Тобто, можливо, ви чули проект Language School, який проходить, буде проходити вже восьме. От, це також ми залучаємо іноземних волонтерів з різних країн світу, і вони навчають студентів, там взагалі немає вікових обмежень англійської мови. Зрештою, хтось із вас мусить бути сьогодні перекладачем для того, аби наші телеглядачі зрозуміли англійську мову. Так, тому що якщо ведучі будуть перекладати, це буде дуже довго. Чому? Так, ми задаємося на правду. Стосовно власне Бейселя, так. Що він саме робить в Україні, в якому, можливо, навчальному закладі він здобуває освіту, чи волонтерить, де саме? Okay, Basel. Yeah. I'm going to be your translator today. I understand. So, what are you doing in Ukraine? Like, maybe you studied somewhere? Yeah, I'm studying here for 3 years now. But I also joined ISIC, I was part of ISIC, which was more pushing me also to go to such global volunteer program. Він вчиться тут вже 3 роки, і 2 роки він був в ISIC-у, як волонтером, в принципі, що змусило його, ну скажімо так, в хорошому сенсі, змусило поїхати на стажування. Okay, I'm sorry, one question. So where are you from? Egypt. Oh. I understand. Я можу поаплодувати. Які враження в нього від власне волонтерства? Так, можливо, є в кожного, звичайно, є якась така історія, яка просто викликає усмішку на обличчі, тому що її хочеться згадувати ще і ще. What is your impression after volunteering? Oh, it was really cool. It was better than I expected even. It's such experience totally different even from being a tourist. So that's what was my impression. Я забула перше. Насправді це виявилось краще, ніж він очікував, і це зовсім інший досвід, ніж просто поїхати туристом в якусь країну. Ну, звісно, тут просто інтегруєшся в життя українців і бачиш всі аспекти, приємні і неприємні. Сподіваємось, що приємних і добрих більше, аніж неприємних. Зрештою, про приємні аспекти. Я думаю, нашим телеглядачам, які б хотіли взяти участь у такій програмі стажування, варто знати певні, можливо, правила. Що потрібно, аби зареєструватися, так, аби стати учасником програми стажування, які критерії відбору? Критерії вибору вам повинно бути 18 років. Тобто ця програма дає можливість всім людям від 18 до 20 років поїхати за кордон на стажування. 29. Вам просто потрібно зареєструватись на сайт ISIC.ua. Далі вас проконтактують, ознайомлять більше з програмою, які є проекти. От, і там з вами буде відбуватися комунікація, після чого ви підпишете контракт. І вже можете відправлятись на стажування. Як визначають, невеличке уточнення, як визначають, власне, куди людину спрямувати, на який саме проект? Це під час співбесіди і просто бачать, в якій сфері людина більш-менш компетентна, чи яким чином це відбувається? Ну, вона має пройти інтерв'ю так само з цією стороною, куди вона б хотіла, і тобто тут, у Тернополі. І відповідно від її бажань, куди вона саме хоче, ми обираємо підходящий для неї проект. Зрозуміло, що якщо вікові категорії від 18 до 20 років, 29 років, то це не обов'язково повинен бути студент якогось вузу. Так? Це може бути вже людина, яка має вищу освіту, яка тільки починає свій шлях, починає студіювати. Так? Тобто будь-хто, кому є 18, від 18 до 29 років. Все вірно. Прекрасно. Які країни, ти ще маєш час, ти які країни зрештою, можуть відвідати учасники цієї програми стажування? Наскільки велика географія цього проєкту? Ой, ну загалом ISIC є вже в 126 країнах світу, якщо я не помиляюсь. Але тут, в Тернополі, зазвичай ми
представляємо учасникам стажування три країни – це Чехію, Туреччину та Італію, які є нашими загалом партнерами, з якими вже довго співпрацюємо і знаємо, що дійсно якість стажування там на високому рівні. Зокрема, ви – це ваше не перше стажування чи перше? Перше. Перше. Для тих, хто вже не вперше, знайомі ви з такими волонтерами, які вже не вперше? Я знайома особисто. Я знайома особисто з хлопцем. Ну, він не українець, правда, хлопчина в Чехії, з Чехії, з того міста якраз, куди я їхала, хороший мій друг. Він був два рази на волонтерському стажуванні в Китаї, якщо не помиляюсь. Потім третій раз він приїхав в Україну сюди, на Language School, про який говорив Сергій. Потім до того він ще був одного разу, бо Isaac також має продукт Global Talent, це як робота. Він був на роботі в В'єтнамі і потім він знову поїхав на роботу в В'єтнам, тобто типу, 5 стажувань. Круто. Так, це надзвичайно класний досвід. Друзі, якщо говорити про закордон, про ваше стажування, зрештою, ви спробували себе у новій ролі, так, у ролі викладачів. Про кумедні історії вас хочу запитати, тому що таке, наприклад, в нас на роботі відбувається постійно, є що згадати. Що у вас таке трапилося, що ви точно ніколи не забудете? Василь, do you have funny story from your internship? Something interesting. Something interesting. Okay, we went to Berlin actually for 3 days and we booked a hostel which was not exactly like what we expected. And it was totally funny to be honest to stay there. Yeah, it was a little bit challenging experience, but it's something that we reflect on as a funny story right now. Translate, please. Окей, вони приїхали в Берлін на 3 дні, забронювали хостел, і цей хостел виявився не тим, чим вони очікували. Сюрприз. Сюрприз. Ну добре, я не можу не сказати про мем, очікування, реальність, що було. Там були настільки жахливі умови. About 10 people in one room. Oh, 10 людей в одній кімнаті. Це як наш гуртожиток в одному з університетів. Мене теж і насправді дуже цікава історія з Берліном. От Берлін — це просто суцільна історія. Їх там повно історії такі, але от. Одного разу нас дівчинка з Йорданії, в неї не вийшло забронювати хостел, як виявилось. І ми в першій ночі ми приїхали в перший хостел, і хлопчина на ресепшені каже: ну нема якби резервації, нема. А це п'ятниця, Берлін і Октоберфест. Ну от, ну вообще, ну біда. І ми такі, ну у вас є, може, якісь вільні ліжка? Він такий, ну да, 2, а нас 6. От, що ми зробили далі? Ми забронювали хостел, але в тій годині починається перерва в берлінському метро на 4 години. От. І ми пішки йшли 6 кілометрів через нічний Берлін. Просто от. Дуже гарно було, холодно, дуже сильно було. От, але ми знайшлися. Ми добралися туди якась година 4, може, зранку, і от. Але класно. Дуже класно. Дорогі телеглядачі, якщо ви прагнете незабутніх просто вражень, емоцій, яких ви ніде не дістанете, аніж як за допомогою волонтерських програм, будь ласка, приєднуйтеся, долучайтеся. І вас чекає просто величезний світ можливостей, я так думаю. Ми, зрештою, знаємо, що ISAC – це така організація, так, яка постійно щось цікаве вигадує, постійно створює якісь нові івенти. Що найближчим часом чекати тернополянам і жителям Тернопільщини від цієї організації? Які події крайні, так? Найшвидше. Крайній кінець листопада в нас буде відбуватися World Largest Lesson. Це така програма, де амбасадори цього проєкту будуть розповідати діткам в школі про цілі сталого розвитку. Тобто ми хочемо підвищити обізнаність взагалі школярів про цілі сталого розвитку, як досягати цих цілей, що вони як школярі можуть взагалі робити для того, щоб якусь маленьку частину внести до досягнення. Так. Як стати амбасадором? Що потрібно для цього? Що потрібно для цього? Загалом ми зараз, у нас є сторінка в інстаграмі ISAC-T, і там є коротенький пост про цей самий World Largest Lesson загалом. Ми намагаємось поширювати це по всім школам, школи обізнані про це. От. Але так, можете переходити на нашу сторінку в інстаграмі, там є форма на реєстрацію, якщо я не помиляюся, реєструєтесь, так само з вами проводять інтерв'ю. Зрештою, якщо я не помиляюся, навіть 14 листопада у Тернополі відбуватиметься масштабна конференція, вона буде в економічному університеті, де усіх дійсно майбутніх
амбасадорів будуть ознайомлювати з тим, як потрібно проводити цей урок, що в основному так потрібно сказати. Тому я думаю, що можна і завітати на цю конференцію, принаймні для ознайомчої такої мети. Ще така мотивашка від вас для наших телеглядачів. Чому варто брати участь у таких програмах стажування? Що це особисто вам дає як молодим людям активним? Воно дуже сильно розширяє кругозір. От я ніколи не була в оточенні людей з 11 країн. Так, 11. У нас було 18, але 11 країн. Я була одна дівчинка з України. В принципі, одна людина з України на тому стажуванні. Я так скучила за українською мовою. Дуже сильно. От. Але воно дуже сильно розширяє кругозір, воно якось мотивує тебе рухатись далі. Воно показує, от коли ти попадаєш в якусь європейську країну, тобі от показується напрям, як треба, як має бути. От. І що? І англійську дуже сильно вдосконалюєш, дуже сильно, бо то, що вибору не мав тебе. Я от на третьому, от серйозно, я на третьому тижні я почала думати англійською мовою. От. І я говорила з мамою, я забула слово ліс українською. Mm-hmm. Я така, ну там, де дерев багато. Да, і ти сказала про те, що тут є якісь вже певні такі обов'язки, ну, тобто в тебе не буде виходу, якщо ти не будеш добре володіти англійською мовою. Це своєрідна, це своєрідний вихід із зони комфорту, так? Так? На який період часу? На весь період часу, поки ти волонтериш в Айзеку, чи воно потім залишається з тобою? Це вже, мабуть, більше питання до тих, хто вже довше в Айзеку, хто вже знає, чи, можливо, виходив і повертався назад. Я теж в Айзеку була, да? Раніше, так? Mm-hmm. Довго. Півтора роки, мабуть. Ага, тобто це такий період була, вийшла, знову повернулася. Так, бо того, що він затягує, от він от, ти з Айзеку вийшов, Айзек з тебе ніколи. Це дуже гарна фраза. Як село. Це про мене. От з англійською воно, коли були в Айзеку, там в принципі вся комунікація англійською мовою, того якось я звикла до цього. А потім я відвикла від цього, тому що там від грудня по вересень, ну я мало спілкувалася. Ну не мало, але ну так. От. А потім ти такий приїжджаєш і ти там ти чехів, здається, розумієш того, що ну, мови трошки схожі, але ти сказати їм нічого не можеш, і приходиться говорити англійською мовою. І з цими стажерами, ну ти не будеш говорити там до ребят з Тунісу там українською. І просто нема вибору. Тому якось воно у звичку потім сходить. А що вам вдалося побачити в цій країні за період стажування? Тому що стажування це добре, але це інша країна, є можливість трішечки або немає можливості походити вуличками, побачити якісь туристичні особливості. Що ви особисто побачили? Людей. Люди! Там є люди. Ні, насправді, от також, от як ми їхали розбивати якісь культурні стереотипи, так само і розбивалися наші стереотипи там на рахунок тих самих чехів. От. Ще можу сказати, не знаю, думаю, Сергій Поетець знає, що вся Чехія однакова. Там в кожному місті є площа і церква, і церква посередині. Ну, да? В кожному, навіть в селі. А які стереотипи були перед тим, як поїхати в цю країну? От, я хотів сказати. Що Чехія — це певна країна, але це не стереотип. Це правда. Це факт. Це факт. І топ-3, мабуть, теми, які про вам було особисто найцікавіше розповідати школярам про Україну. Можливо, це культура, можливо, це не тільки Чорнобиль і президент Комік, і розміювання міфів та про Шевченка. А особисто ви тут маєте якісь свої хобі, окрім Айзеку. Ну, бо ви всебічно розвинені, думаю, може хтось кінним спортом займається, може хтось в драмгурток ходить. Про що особливо вам було найцікавіше розповідати? Ну, загалом учні в одній школі дуже цікавились про українське весілля, як воно проходить, wow, зі всіма традиціями. І в нас був такий фестиваль під назвою Global Village, де кожна людина своєї країни має представити щось особливе. От, і мене дуже учні попросили, щоб там Сергій, розкажи нам, як це все відбувається. І вони там зіграли таку міні-сценку про українське весілля. Не співали їм гірка, як донеся поцілує пара молода. Ні, такого не було. От, а так, що ще, напевно, це про найвизначніші місця, я думаю, так, і дуже цікавились про наш національний танець, про гопак. Гопак. Наші діти круто були в захваті, коли ми писали їхні імена на наших мовах, на нашому мові. От вони так в захваті просто від цього. Це хобі було. Так, це звичка потім стала, а не хобі. Протягом стажування. Друзі, клас, насправді цікаво вас слухати, але ефірний час – це така річ, яка дуже швидко закінчується. Ми нашим телеглядачам хочемо нагадати, що якщо ви хочете стати учасником волонтерської програми стажування, ви тепер вже знаєте, де потрібно реєструватися, на які діджитал-платформи заходити. А якщо забули, просто ще раз перегляньте розмову з нашими гостями.